каштани, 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 Софії і лаври, хрести. Кияни, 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 ви сестри мої і брати. Я з вами в дощі снігопади, у черзі за щастям стою і лаю по київській владу, по київській тю. Я і друзів розсувів, і ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Я і друзів розсувів, і ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Як не дивно, в Ікс-парку під час війни на День Києва одночасно відбувається 9 змагань почти на усіх локаціях. Більш того, рекордне відвідування киянами Ікс-парку. І це не дивлячись, що ДБР другий рік по кримінальній справі з прокурорами вважають Ікс-парк шкідливим проєктом з особо тяжкими наслідками для держави. І вже майже рік ми під арештом. Але не дивлячись на дискредитацію в провладних медіа, Ікс-парк за 20 років став перлиною міста Києва, улюбленим місцем для спорту і активного відпочинку мешканців і гостей столиці. Киян не обдуриш. З Днем Києва. Ми захистили його під час нападу рашистів. Ми його і будемо розвивати для майбутніх поколінь. Слава Україні! Я і друзів розсулів, і ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Я і друзів розсулів, і ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.